Траса Т-1705 у жахливому стані, як літом, так і взимку. Ця дорога є надзвичайно важливою не лише для Полтавщини, але й для країни в цілому. Якщо наразі все залишити так, як є, то найближчим часом дорога буде втрачена, що буде дуже небезпечно для найближчих населених пунктів, бо врешті вони залишаться абсолютно відрізні від найнеобхіднішого. Задля вирішення цієї проблеми Сергіївська громада вирішила показати гідний приклад та взяти це питання у свої руки. Ну, прийнято рішення було сесією Сергіївської ради виділити кошти. Ми виділили 620 тисяч. Чому така сума? Тому що порахували це ще восени. Хоча б ямковий ремонт, ну, погодилися усно також Подільсько-Роменська територіальна громада, Гадяцька, виділити свої частки коштів, і десь 1 800 000 на той час разом ми б набрали цю суму. Зараз відбуваються переговори, скажімо, з агенцією, як нам перечислити ці гроші на їхні рахунки. Для того, щоб вони зробили розрахунки, вже на травень місяць ми могли здійснити ямковий ремонт.